Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні в випуску дуже цікава тема, особливо вона буде цікава для тих людей, які зараз мають в Чехії тимчасовий захист і хочуть залишитися тут трошки більше, ніж передбачає віза тимчасового захисту. Як це зробити, сьогодні вам розповім, тож сідайтеся позручніше, ставте лайки, підписуйтеся, хто цього не зробив, і ми починаємо. Дуже багато отримую повідомлень з того приводу, як залишитися в Чехії більше, ніж на візу тимчасового захисту, як можливо перейти на робочу карту, чи є ще якісь інші способи. Друзі, насамперед хочу сказати, що поки що переходів на робочу карту і отримання виду на проживання тут немає. Але все-таки один спосіб є, і це перехід з візи дочасної охорони, тобто з візи тимчасового захисту, на тип воз'єднання сім'ї. Це один поки що діючий спосіб переходу та отримання виду на перебування в Чехії. Звичайно, що він не для всіх підходить, особливо для тих людей, у кого немає тут в Чехії близьких та рідних, хто тут не живе і не працює, але цей спосіб є, і про нього ми сьогодні будемо говорити. Зараз я вам все покажу докладніше у слайдах, тож будьте уважні. Перший слайд, як бачите, як змінити тип візи дочасної охорони на злучені родини. Тобто, ви маєте тимчасовий захист в Чехії понад 6 місяців. Важливо саме те, що ви в Чехії знаходитесь більше 6 місяців. Другий пункт. Ваш близький родич має трудову карту та перебування в Чехії більше 6 місяців, або синю карту, або іншу довгострокову візу, або ПМЖ та перебуває в Чехії більше 15 місяців. Ваш близький родич має це на увазі ваш чоловік, дружина, мати та батько, яким виповнилося 65 років і більше. Тобто ці категорії можуть подавати на воз'єднання сім'ї. Йдемо далі. Другий слайд показує нам переваги тимчасового захисту і переваги воз'єднання родини. Тобто тимчасовий захист, що ви зараз маєте, коли маєте цей захист, це перше, вільний доступ до ринку праці. Друге, це ви маєте державну страховку, але вона у вас буде тільки 150 днів. Третє, соціальні виплати. Тобто гуманітарна допомога, але також вона буде перші 6 місяців, далі буде трошки менша сума. Далі, не обов'язково мати закордонний паспорт. Цей пункт також я ставлю під галочку, тому що зараз в Чехію, та й не тільки в Чехію, в будь-яку державу потрапити без закордонного паспорту неможливо. Потрібно мати закордонний паспорт. Раніше, коли тільки почалась війна, так, можливо було виїхати без закордонного паспорту. Зараз же, на жаль, всі прикордонні пункти вимагають закордонний паспорт. Ну і основний пункт, чому люди хочуть переходити з тимчасового захисту на інший тип перебування в Чехії, це термін перебування в Чеській Республіці. Він є обмежений терміном вашої візи. Зараз він діє до 31 березня 2023 року. Далі його планують продовжити ще на рік, до 31 березня 2024 року. Як це буде відбуватися зараз, поки що невідомо. Як тільки з'явиться повна інформація, я вам обов'язково все розповім. Тож ще раз повторюсь, не забудьте підписатися на наш канал, аби бути першими та отримувати всю необхідну інформацію. Що дає воз'єднання родини? Перше, це перспектива на постійне проживання, тобто вам можна перебувати тут, як і вашому чоловіку чи дружині, з тим, з ким ви робите воз'єднання родини. Плюс тут є вільний доступ до ринку праці, тобто вам не треба ходити як людям, які мають робочу карту, через 2 місяці міняти роботодавця. Тобто ви можете міняти роботу, коли хочете, хоч кожного дня, ну звичайно так ніхто не робить, але вам не потрібно буде ходити, як робляться власники робочих карт, та міняти роботу на протязі 2 місяців. Якщо вам не подобається робота, ви просто берете і йдете на іншу роботу. Тобто таке право, як мають на це чехи. Мінус воз'єднання родини – це, звичайно, потрібно окремо купувати комерційне страхування, тобто ваше державне страхування буде відсутнє,
І це якби основний такий мінус, але я вам скажу, що треба, якщо ви користуєтесь цим способом з'єднання родини, і знаєте, що ви будете працювати. Зараз я говорю про дорослих людей, які вже тут перебувають багато часу, і вже в них є праця або знають, де будуть працювати, то цей пункт, насамперед скажу, не такий страшний, як здається. Ви можете спокійно собі купити на мінімальний період, а це мінімум 3 або 4 місяці медичне страхування, і взагалі не переживати за цей пункт. З приводу страхування ми робили багато відео на нашому каналі, і я вам скажу, що це не секрет. Звертайтеся до нашого друга Олександра Литвиненко, до директора страхової компанії, який вам все розкаже. Все покаже, прорахує, як правильно все зробити. Не бійтеся казати, що ви від нас, від каналу Морез Лайф. Він вам все зробить в кращих умовах. Наступний мінус – це інтеграційний курс. Що це значить? Це треба пройти курс адаптаційний, який проходять всі володарі робочих карт. Насамперед скажу, це не дуже страшний курс. Там взагалі 4 або 8 годин. Ви просто приходите, відмічаєтесь і все. Вас там вводять просто в певний курс справи, що таке Чехія, куди звертатися в разі якихось проблем і так далі. Але ви вже тут і так перебуваєте більше ніж півроку, то вже повинні розуміти, куди звертатися, де що, як працює. Тобто з цим у вас проблем не буде. Так що цей мінус також ми можемо викреслювати і переводити його до плюсів. Ну і самий основний мінус – це пакет документів. Звичайно, всі бояться цю рутину, збирати пакет документів. Далі про нього поговоримо, що туди буде входити. Але насамперед скажу, там нічого страшного немає. Ми це робимо кожні 2 роки. Пакет документів, як правило, не міняється, так що нічого складного немає. Переходимо до наступного слайду. Все-таки більш детальніше розберемо, хто може подати на воз'єднання родини. Так що люди, які мають тут в Чехії тимчасовий захист, це понад 6 місяців. Та ви, дружина або чоловік, неповнолітня дитина до 18 або дитина на утриманні до 26 років, поодинока мати батька 65+, або будь-якого віку родич, який потребує нагляд за станом здоров'я. І на кого можна воз'єднатися? На особу, яка має трудову карту та перебуває на території Чехії більше 6 місяців, це важливо. Синю карту, це кваліфікований працівник. І інший тип ВНЖ або ПМЖ та перебуває на території Чехії більше 15 місяців. Ну і тепер перейдемо до пакету документів, які потрібні документи для подачі на воз'єднання родини. Перше – це дійсний закордонний паспорт. Так, без нього нікуди він потрібний. А друге – це анкета. Анкету також можна скачати на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Все є в відкритому доступі, ніяких складностей не виникає. Третє – це підтвердження проживання. Це або доклад, підтверджений о заїждженні у обітуванні, або наємні смлува. Це звичайний контракт, який ви підписуєте з вашим власником, і якщо ви пронаймаєте житло. Або власні немовітості. Це власна квартира, дім, якщо ви встигли купити, або хтось у вас тут вже живе і має свою нерухомість, то даєте підтвердження того, що ви володієте, ви або ваш чоловік володіє цим типом нерухомості. Наступний пункт – це одна фотографія 35 на 45 мм. Це звичайна фотографія на паспорт. П'ятий пункт – підтвердження родства. Це або свідоцтво шлюбу, або свідоцтво про народження. І, звичайно, його треба перевести на чеську мову. В Чехії дуже багато перекладачів. Берете все це, завіряєте, перекладаєте. Це судові, як правило, експерти. Вони по Чехії їх дуже багато. Можете подивитися в інтернеті, написати, вам це перекладуть без зайвих проблем. Переходимо до шостого пункту, доходи на існування. Такий дуже цікавий пункт, і всі відразу починають лякатися, треба показати якісь кошти, де я їх візьму і так далі. Насамперед скажу, якщо це йде воз'єднання родини, то потрібно показати доходи вашого чоловіка або дружини, хто вже знаходиться тут, тобто це або контракт його з роботи,
або довідка про його доходи, де буде показана середня сума за його останні 3 місяці, тобто та сума, яка потрібна для того, щоб ви знаходилися на його забезпеченні якийсь період. Якщо ви йдете далі потім працювати, то це вже не потрібно. Але для подачі потрібно показати ці доходи на існування та перебування в Чеській Республіці. І сьомий пункт – це марки на 2500 крон. Їх можна купити на звичайній пошті. Просто приходите на пошту, кажете, що мені потрібні марки на 2500 крон. По-чешськи це буде називатися колки на 2500 крон. І в принципі все. Далі з цим всім пакетом документів ви собі назначаєте термін, або йдете в один із ОАМПів, де ви знаходитесь, в якому місті, і подаєте цей пакет документів на возз'єднання сім'ї. Вони подають вже, як правило, в Прагу або місто Брно, залежить від того, де ви розташовуєтесь. І далі вже приходить вам підтвердження про перехід на возз'єднання родини. Далі вони вже назначають, як правило, біометрію. Потім вже через місяць після біометрії ви отримуєте пластикову карту. І, в принципі, все. Це основна вся процедура, після якої ви отримуєте офіційний вид на перебування в Чехії, і ви вже не будете залежати від візи тимчасового захисту, якщо вона там у вас закінчиться, чи потрібно вам буде виїжджати з цієї країни, чи не потрібно. Все, ви офіційно знаходитесь в Чехії по типу возз'єднання родини і легально тут перебуваєте. Так що, друзі, ось така ось інформація, якою хотів з вами поділитися. Я вважаю, що вона досить важлива і заслуговує на ваші лайки, на ваші підписки. Також не забувайте ділитися цим відео з вашими друзями, знайомими. Також хотів би подякувати нашому другу Олександру Литвиненку та його компанії «Страховки ЦЗ», які поділилися з нами цією інформацією і дали нам згоду поділитися цією інформацією з вами, з нашими глядачами. Тож їм велике дякую. Контакти Олександра ви знайдете під цим відео. Якщо у когось залишились якісь питання з приводу оформлення страхових полісів, то сміливо до нього звертайтеся, пишіть. Не забувайте вказувати, що ви від каналу «Морозлайф». Він вам люб'язно відповість та дасть відповіді на всі ваші питання. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!